Запоріжці. Обстановка на фронті говорить про те, що ворожі війська намагаються наступати і просуватися у напрямку Запоріжжя. Але окупанти зазнають втрат і зосереджують свої основні зусилля на тому, щоб утримати зайняті ними позиції. При цьому вони продовжують накопичити військову техніку, зокрема у Мелітополі. Учора місцеві жителі бачили, як кілька колон техніки окупанти пересувалися вулицями міста у напрямку Запоріжжя. Здебільшого їхали тентовані вантажівки із живою силою, бензовози та танки. У свою чергу, сили оборони Запорізького краю продовжують нищити ворожу техніку. Зокрема, вони ліквідували поблизу Токмака ворожий радар. Також, за інформацією українських розвідників, у Пологівському районі почалися бунти серед російських солдатів. Вони не хочуть воювати через те, що їм не виплачують грошей. А мешканці Васильівського району розповідають про те, що подекуди окупанти навмисно відстрілюють боєприпаси і складають зброю, відмовляючи вести війну проти мирного населення. Але за це їх жорстко карають кадировці. Що стосується безпосередньо Запоріжжя, то у нашому місті продовжується підготовка до оборони та ведеться посилена охорона громадського порядку. За час комендантської години затримано та доставлено до підрозділів поліції 20 громадян, з них 18 чоловіків та 2 жінки. 10 чоловіків передано до Центру територіальної комплектації та соціальної підтримки, там вони вже отримали повістки. Всіх затримано переверено співробітниками СБУ. Також було затримано одного водія за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль чоловіка вилучено, і я ще раз закликаю вас не зловживати алкогольними напоями. Війна не час для таких розваг. Будьте пильними, обережними та зберігайте ясний розум. Зараз дії кожного з нас повинні бути направлені виключно на допомогу тим, хто нас захищає. Разом переможемо! Слава Україні!